Понад 180 тисяч гривень за один місяць. Таку зарплату отримала генеральний директор Луцького районного центру ПМСД Оксана Чертюк. Цифра сколихнула і громадськість, і сесійну залу Луцької районної ради. Там очільниця первинки звітувала перед депутатами. Щоправда, ті звіт керівниці медустанови не підтримали. Для чого Оксані Чертюк знадобилася така надвисока зарплата та які страсті розгорілися у сесійній залі, знає Олена Лещук. Про роботу Луцької районної первинки прозвітувала, а от про свою зарплату чомусь ні слова. Зрештою, депутати не витримують і самі озвучують на весь зал шокуючу суму – 180 тисяч гривень. Саме стільки Оксана Чертюк отримала у листопаді минулого року. В той час, як зарплата інших медиків первинки в рази менша. Сімейному лікарю, наприклад, нараховують 24 тисячі, а фельдшеру-лаборанту – 10. Більше того, як зауважили депутати, зарплата Оксани Чертюк кардинально відрізняється навіть від тих, хто займає аналогічні посади та очолює інші центри ПМСД. Для чого генеральному директору потрібна така величезна грошова прірва між нею та іншими медиками, Оксана Чертюк взялася пояснювати. Для чого керівнику така заробітна плата? Для того, щоб він міг собі дозволити те, що не можна купити за гроші підприємства. Ті речі, які не можна вирішити. Коли починався ковід, я вам скажу, фактично сезон, коли ціни були неймовірні, а купити за кошти підприємства це було нереально, це купувалося за кошти якраз керівника. І за кошти адміністрації. Отак всім і заявила. Мовляв, сотні тисяч гривень зарплати цій пані потрібні, щоб з коронавірусом боротися. Така собі управлінська благодійність. Але чомусь депутати такі старання Оксани Чертюк так і не зрозуміли. Не збагнули і унікальність її досягнень як медика. В чому її унікальність? От, що вона отримує таку космічно завищену заробітну плату. І це кошти. Це кошти наші з вами. Фактично їх видає НСЗУ, але це кошти платників українських податків, розумієте? Платників наших співгромадян, які з нами працюють. Ви бачили, який контракт був підписаний? 24 оклада – це премія річних. Що це таке значить? Це 1 200 000 премія могла в неї бути. 1 200 000 – це сума просто космічна сьогодні на території України, це сума космічна. Коли люди сьогодні виживають, бо комунальні послуги потрібно платити. Втім, ще більші баталії розгорілися в сесійній залі згодом, коли депутати почали приймати рішення передати Луцький районний центр ПМСД у комунальну власність Ківерцівської міської територіальної громади. Фактично, управлінське кермо цим медзакладом для Оксани Чертюк вже лишається в минулому. Втім, проголосувати спокійно не вдалося. Представники аграрної партії почали ратувати, аби Луцький районний центр ПМСД передали Підгайцівській громаді. Хоча, як кажуть депутати, Підгайцівська сільрада не надавала жодного документу, який би засвідчив їхнє бажання прийняти на баланс цю медичну установу. Зрештою, в сесійній залі дійшло навіть до лайки в сторону депутатів. Саме так вирішив чинити ось цей представник АТО. Зрештою, під пильним оком правоохоронців депутатам таки вдалося прийняти позитивне рішення. Аналогічне голосування проводили і стосовно інших центрів ПМСД. Щоправда, без супротиву. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано, такий супротив? Я так розумію, просто окремих людей, які прийшли в сесійну залу, так? Я вам скажу більше. Пані Чертюк, ви сьогодні бачили, хто підписував контракт? Підписував Приходько, я сьогодні член аграрної партії, і пані Чертюк. Вони сьогодні в сесійній залі також і поруч і сиділи. Далі, чому аграрна партія тільки лобіює? Тому що вона є в Буратині і частково в Підгайцях є. Все. Тобто відповідь на поверхні знаходиться. Я розумію, якщо їх передати туди, де вони хочуть, то тоді аудит якісно, він мені здається, не буде проведений. А суспільство все-таки хоче бачити аудит. Чому депутати вирішили провести ретельну перевірку Луцької районної первинки, голова райради теж пояснив.
хоче знати, що за суми такі виплати, коли сьогодні люди їдуть на заробітки за 800, за 700 євро чи доларів, і руйнуються сім'ї, а тут на місці керівник отримує, якщо в євро, 5,5 тисяч євро. А працівники, оті кошти, що будуть вивільнятися, вони все-таки отримують додаткове обладнання, і я думаю, що ще й премію отримують, тому що кожен місяць по 200 тисяч, такі 200, там 300 тисяч в місяць включати на двох людей, вибачте, то цих 100 працівників можуть кожен отримати по 1000 гривень додаткових коштів. Разом з тим працівників і пацієнтів Луцької районної первинки голова райради запевнив, після передачі на баланс Ківерцівської громади заклад продовжать фінансувати. Пацієнти отримуватимуть допомогу, а медики – заробітну плату. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.